Портрет за донат. Таку акцію організувала фотографка з Кропивницького Марія Жалоба. У такий спосіб дівчина підтримує волонтерський збір на гексокоптер для військових. Перехожі містяни за мінімальний донат у 100 гривень могли зробити кілька світлин на площі Героїв Майдану. Подібні акції Марія Жалоба планує проводити і надалі. Ми разом придумали формат, як краще це зробити. Подумали, що ще такого у нас в місті не було. Ідея крута, треба приближати весну, робити гарні справи. І ще сьогодні за найбільший донат ми подаруємо домашню затишну зйомку від мене.